Спрямувати 38 мільйонів гривень на підтримку добровольчих формувань Сумської територіальної громади. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету сьогодні, 10 червня. За словами міського голови, таким чином зможуть покрити потребу у виплатах на червень та липень. Ми сьогодні скоротили зарплатний фонд працівників Сумської міської ради, виконавчого комітету на 38 мільйонів. І саме ці кошти ми направили на добровольчі формування. Сьогодні ми забезпечили ще їм наперед фінансування червень-липень, саме виплат матеріальних. Також ми, це 28 мільйонів ми на це направили. Також ми направили 6,5 мільйонів на забезпечення пільги по сплаті комунальних послуг, які започатковані і впроваджені вже в нашому місті. І також ми направили додаткові кошти на форму, яку не вистачало, на різні інші предмети, які забезпечують сьогодні їхню роботу. Це включно і канцтовари необхідні, і техніка комп'ютерна, яка необхідна для того, щоб вони також могли здійснювати свою оргроботу. Але також ми забезпечуємо і відповідною технікою. Було сьогодні також обговорено питання і прийнято рішення про виділення додаткових коштів на технічне обслуговування, тобто забезпечення технікою для будівництва фортифікаційних споруд, інженерних споруд навколо нашого міста, забезпечення позицій. І на це також ми виділяємо кошти, на це ми виділили 500 000 гривень сьогодні. У цілому на потреби добровольчих формувань тергромади вже вдалося виділити близько 100 мільйонів гривень, зазначив міський голова. Ще 400 тисяч гривень рішенням виконавчого комітету спрямують на підтримку волонтерів міста. Все ж таки підтримати сьогодні волонтерів, які вже 3 місяці працюють від самого 26-го числа, коли саме створили гуманітарні штаби, перші гуманітарні штаби, і ті працівники, які досі працюють ще в цих штабах, щоб вони отримали невеличку, ну, по-перше, подяку обов'язково, і до цієї подяки невеличку матеріальну допомогу. На ці цілі ми виділили також 400 тисяч, і це буде розподілено між волонтерами для того, щоб їх трошки підтримати. Підтримати вирішили і підприємців, зокрема тих, які займаються виїзною торгівлею. Ми подовжили їм до 28 листопада. Тим, хто має вже конструкції, хто своєю діяльністю займається. Інші, які нові, все ж таки до відповідних порядків розробки ми призупинили їм надання дозволів, ну, для того, щоб не було великої конкуренції і все ж таки, щоб це було такий здоровий глузд мало, тому що коли на територіальній площі ви ще побачите плюс 10 кіосків з кавою, ви також скажете, що це неправильно. Ще одне рішення виконавчого комітету стосувалося виділення 8 мільйонів гривень на ремонт тролейбусних мереж і кабелів, які були пошкоджені в результаті ворожих обстрілів та ударів. Саме через брак потужностей на сьогодні на лініях працюють 26 одиниць тролейбусів із 58, каже міський голова. Ви знаєте, що ті пошкодження, які були, це у нас на вулиці Роменській, це на вулиці Герасима Кондратєва і в районі заводу «Хімпром», вони під час таких активних бойових дій були і бомбування, були виведені з ладу деякі наші комунікації транспортні, це і сама мережа, і кабелі, які знаходяться під землею, це, наприклад, на вулиці Роменській, розумієте, про що йде річ, то на це ми виділили також додаткові кошти для підприємства, щоб вони відновили всі мережі і у нас тролейбуси могли працювати в повному режимі, як це раніше було. Щодо ремонту доріг, то поки в місті заплановані лише поточні роботи. Хоча ви знаєте, що на ремонт доріг у нас було заплановано десь мінімум це 120 мільйонів ми планували, якби все було добре в мирні часи, то на сьогодні ця цифра, попередня вона була 9 мільйонів, зараз це 6, плюс 6 мільйонів. Тобто цифри невеликі, тому що ми не робимо капітальних ремонтів, ми робимо тільки поточний ремонт. Кошти невеликі, але ми хочемо, щоб не було аварійної ситуації в місті, і щоб було, можна було і транспорту громадському, і хто має приватні автомобілі, нормально їздити по місту. Щодо будівництва сміттєвого полігону, яке належить до категорії капітальних робіт, будівництво об'єкту таки мають надію завершити. Міська рада звернулася із листом до Кабінету міністрів, аби на рівні уряду були внесені зміни до постанови, що обмежує фінансування. Ми запланували і виділили кошти на полігон, це 20 мільйонів для того, щоб завершити будівельні роботи, які ми почали в минулому році. Для нас це дуже важливо, тому що
цей полігон обслуговує не тільки місто Суми і нашу громаду, а також і інші території, які навколо нашого міста знаходяться в радіусі мінімум 50 кілометрів. Сьогодні всі громади звозять і відповідно заключають договори і чекають запуску нового полігону. Тому ми звернулися листом управління капітального будівництва до Кабінету міністрів для того, щоб в порядок погодження платежів, які можна здійснювати, включили також і цей вид робіт, як відновлення мережі, зберігання відходів ТБО, тобто полігонів. Від сьогодні, 10 червня, сумчанам мають подати гарячу воду. За словами міського голови, гаряче водопостачання не вимикатимуть 2 місяці. Далі підприємство, як і щороку, піде на регламентні роботи. До цього часу ціна на газ і, відповідно, тариф має лишатися на рівні опалювального сезону 2021-2022 років. Це було також пов'язано із підняттям ціни на газ до 29 тисяч. І не було порозуміння, яким чином виходити з даної ситуації, і ми не готові були до компенсації. Ми призупинили і поставили на регламентні роботи нашу станцію. Але перемовини ми одразу почали з Кабінетом міністрів, і всі листи Асоціація міст України направляла. Ми, мери, підписувалися, погоджували це, щоб провести перемовини і все ж таки подовжити термін, відповідно, який був під час початку опалювального сезону 2021-2022, коли приймалося рішення, що буде для громади ціна на газ до 8 тисяч, це 7800. І ми все ж таки, я думаю, спромоглися це зробити, що у нас на 9 місяців подовжен термін ціни на газ 7800, і нам можна тепер зробити, подовжити термін подачі гарячої води ще на 2 місяці, а через 2 місяці ми на місяць, який це кожен рік ми робили, ми станемо на регламентні роботи і виконаємо їх до початку опалювального сезону і встигнемо, як завжди, все зробити. Також, згідно рішення виконавчого комітету, 3 будинкам Сум змінено теплопостачальника. Наприклад, будинки, які на вулиці Нахімова, на вулиці Кавалерідзе, і це 3 будинки, які опалення постачало, в які підприємство «Сумська паляниця». Виробниче підприємство. Завжди був високий тариф, завжди були високі проблеми з включенням. Ми прийняли рішення, виділили 2,5 мільйона для того, щоб перекласти відповідні мережі теплові і забрати вже в наше управління, в наше теплопостачання, міське дані будинки, щоб вони більше не мали таких проблем. Це відповідний лист і від підприємства є, і від мешканців, які до нас звертаються вже не один рік, але в цьому році ми вирішили все ж таки не допускати, тому що з такої цієї ситуації, як в минулому році, тому що великий тариф у них буде у зв'язку з такою ціною на газ. А ми плануємо працювати на вугіллі. Лікувально-діагностична база Сумської обласної клінічної лікарні поповнилась новим обладнанням. Для потреб медичного закладу передали наркозно-дихальну станцію. Наркозно-дихальна станція Astra 3i новітнього зразка. Новітніми можливостями такої, до речі, в обласній лікарні ще не було. Перші особи області говорять, завдяки допомозі Міністерства охорони здоров'я України Сумщина отримала 4 таких наркозних станцій, одна з яких передана головній лікарні прикордонної області. Приємно вже вдруге за останні 10 днів знаходитись тут, в Сумській обласній лікарні. Минулого разу ми тут зустрічались, передавали спеціальне обладнання, яке нам надали волонтери, які допомагають Сумській області з США. Це спеціальні апарати для лікування ран. У нас, на щастя, всі наші лікувальні заклади забезпечені всіми ліками, тим, чим необхідно. Ми поповнюємо матеріально-технічну базу за рахунок і коштів державного бюджету, те, що закуповується Міністерством охорони здоров'я, і за допомогою благодійних фондів, благодійників, тих, хто нам допомагає з-за кордону, це європейські країни, США, інші країни, які сьогодні свій фокус своєї уваги зосереджують на Сумській області, і вони знають про те, що те обладнання, ті ліки, які вони будуть нам передаватись, вони будуть 100% використані в інтересах пацієнтів, в інтересах наших людей. У нас прикордонна область, щоденно відбуваються, на жаль, обстріли, є поранені люди, і якраз життя, здоров'я людей – найвища, найбільша цінність, яка є у людства, в принципі, є у нас, тому завдяки цьому обладнанню буде врятовано, я сподіваюся, не 1 сотню життів наших громадян.
Керівник обласного депутатського корпусу і його колега, депутат Верховної Ради України, акцентують. Незважаючи на те, що тримісячна російська війна украй загострила фінансову ситуацію загалом в Україні і негативно позначилась на обсягах місцевих бюджетів, важливо, що потреби медицини першочергові для усіх рівнів влади. Червень місяць для нас такий знаковий. Да? От ми 1 числа вручали першій леді нашої держави, дала нам наш територіальний центр апарат, який дозволяє інкубатор. Ми вручали. 6 числа ми отримали КТ для нашого онкодиспансера. Стоїть 17 мільйонів. Час оборудуємо, ставимо, налажуємо. І, в принципі, ви знаєте, які пакети будуть нам давати міністерство, ми можемо, як говориться, содержати наші заклади і лічити наших людей. Люди будуть отримувати допомогу і, в принципі, у нас все буде нормально. Но у нас одна цель. Нам нужна одна победа. Удачі всім, здоров'я. Так. Спасибо вам за ваш труд. І будемо працювати. Буде победа, буде мир. Все ми зробимо, все відстоїмо. Ви знаєте, що до 24 лютого пріоритет нашої країни однозначно на першому місці була медицина. На жаль, зараз плани трішки спутались, але завдяки гуманітарній допомозі від Міністерства охорони здоров'я за сприяння військово-цивільної адміністрації сучасне нове обладнання продовжує постачання в наші лікарні. Знаю про високий професіоналізм вашої лікарні. Четверта вже наркозна станція в Сумську область приходить. І одна з них буде в вашій лікарні. Тож всіх вітаю. Наркозна дихальна станція як основний інструмент анестезіолога працюватиме у відділенні реанімації. Апарат багатофункціональний, подає інгаляцію анестетика під час операції, моніторить показники життєдіяльності пацієнта, за потреби працюватиме для 6 режимів штучної вентиляції легень з регулюванням його тиску та об'єму. Віднині дає медикам нові професійні можливості, говорить керівник обласної лікарні. Наркозно-дихальна, можна наркоз давати, моніторинг всюди, і це штучна вентиляція легень. Це взагалі унікально. Звичайно, нам такі ще потрібні апарати. Сьогодні 645 ліжок, але в нас 580 хворих. Ми оперуємо, ми більше 30 операцій в день робимо, 3-4 категорії складності. У нас сьогодні є єдиний в області лікар-аритмолог, кандидат наук. У нас 10 тисяч хворих, які потребують порушення ритму. 10 тисяч, ота лабораторія, Віктор Михайлович, ми і це придбаємо з часом, тому що ми підготовлені кадри і готові працювати. Сьогодні вже 10 оперативних втручань в обласній лікарні зроблено на судинах голови і шиї. Сьогодні зроблено 3 операції стенти, поставлені на судинах голови. Якщо ми сьогодні говоримо, що у нас 2 тисячі інфарктів, сьогодні ми показували ось гостям, що таке у попередити інфаркт, коли він розвивається і стент поставили і все. Це дійсно непохвальство, це колосальний прогрес і для нашої області. А якщо ми говоримо за судини голови шиї, яка смертність сьогодні від хвороб кровообігу і від цереброваскулярних, від інсультів, від субарахноїдальних крововиливів, ми це почали робити. Тромбоекстракції 5 зроблено. Я вже не кажу на гінекологію емболії маткових артерій. Це реально ті оперативні втручання, які робляться тільки в базових інститутах, це легко можна перевірити. І ось такою командою, я ще раз говорю, можна тільки пишатись. Обласна лікарня буде кращою. Побачите, самою кращою в державі. Лікарі обласної говорять, ставлення до медичної галузі Сумщини змінилось і на рівні профільного міністерства, і на рівні влади. Це наполегливість і чітка програма, відповідно до вимог самих медиків. Велике спасибі вам, Дмитро Олексійович, Віктор Михайлович, Михайло Олегович, чесно. Тому що остання зустріч з міністром, більше півтори години, в форматі нас троє і міністри, два заступника, коли вони нам презентували, не ми їм, а вони нам, свої пропозиції, свої бачення. І Сумщину одну із трьох запросили до пілотного проєкту, не запросили, а запропонували. 7,7 мільярдів коштів. Уявіть собі, це, знаєте, трошки і заохочує в певній мірі, і в той же час накладує велику відповідальність. Ще раз заявляю, те, що ми отримали за останні 2-3 місяці,
Це те, що нам було необхідно. Це лікувальне діагностичне обладнання. Позиція сьогодні міністерства і позиція влади в нас абсолютно, ну, скажімо так, вони на одному диханні. Вони одинаково думають і абсолютно як позиція управління. Високоспеціалізоване обладнання високотехнічно повинно бути сконцентровано якраз таки в головних закладах області, яким сьогодні є обласна лікарня. Я щиро стою біля цього апарату, стою поруч із нашими керівниками і стою, колеги, з вами. Не мені, я вважаю, не вам сьогодні не стидно це сказати, ще раз подякувати. Дякую. Ну і чекаємо ще подарунків. Дуже важливо, що є фахові, віддані своїй справі люди, які і вміють працювати з такими обладнаннями, які віддають всіх себе, всі свої знання, вкладають душу в лікування наших пацієнтів. Ми сьогодні раді, що ми можемо надавати в гарні руки, в професійні руки таке сучасне професійне обладнання. Тому я дякую лікарні, лікарям, всім медикам, нашим благодійникам, хто допомагає з таким обладнанням. І впевнений, що таке єднання наблизить нашу перемогу, і вона вже буде скоро. Тому дякую вам всім, здоров'я, миру, злагоди, слава Україні! Героям слава! Від мирних громадянських пікетувань і протестів до звернення в інстанцію української судової влади. 7 червня в Сумському окружному адміністративному суді відбулось перше слухання в об'єднаній справі за позовом працівників первинної профспілки Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка до адміністрації Державної прикордонної служби України. Розпочали судовий процес, тому що нас не почули. Тяжкий для країни час. З проблемою незаконного переміщення кадетського корпусу ми зверталися до різних представників різних ешелонів влади, але результату до цього часу немає. Ми вимушені були звернутися до Сумського окружного адміністративного суду. Ці жінки – викладачі навчальних предметів і мами кадетів Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою – розповідають, з початку масштабної російської військової агресії вже до середини дня 24 лютого в ліцеї самостійно евакуювали кадетів з навчального закладу, а з 1 квітня 2022 року отримали наказ від Державної прикордонної служби України про переведення кадетського корпусу на базування із Сум до міста Хмельницького. Відтоді наполегливо стукають в усі двері, намагаючись зберегти діяльність кадетського корпусу саме в Сумах, де він і був заснований Харитоненками на початку 19 століття. Ми зосередили свої зусилля на інстанції судової влади, тому що я от порахувала, скільки ми всі з вчителями і з працівниками, ми в 41 інстанцію написали листів. Нас всі, дякую щиро, нас всі підтримують. Про пересічні громадяни, ті, хто знають особисто, хто не знає, взнає через телебачення, як там справи в кадетському корпусі відстояли, всі переживають. Накази адміністрації Державної прикордонної служби почали надходити до ліцею з початку квітня. Ці накази вимагають переміщення, зміну місця дислокації кадетського корпусу з міста Суми до міста Хмельницький. Вимагають перейти під оперативне підпорядкування ректора Державної академії Державної прикордонної служби і взагалі звільнити приміщення навчального закладу для військової частини. Крім того, за наказами цими вивозиться майно з приміщення, вивозиться цінна матеріально-технічна база нашого кадетського корпусу. Передбачається незаконне попередження про звільнення працівників кадетського корпусу, тих, хто не дав згоду на переміщення до міста Хмельницького. А це, на хвилиночку, 54 вчителя вищої категорії першої, це 64 працівника різних професій. Уявляєте, яке соціальне навантаження буде накладено на нашу область і наше місто Суми. Наш заклад не є військовою частиною. Наш заклад – це заклад загальної середньої освіти. А наші вихованці – це діти віком від 13 років. Тому законом не передбачено зміну місця дислокації закладу освіти, тим паче в військовій
військовий час. Ці накази грубо порушують закони України про освіту, про повну загальну середню освіту, суперечить Конституції України. І нам нічого не залишалося, як звернутися до Сумського окружного адміністративного суду з позовною заявою про визнання цих наказів протиправними і скасування цих наказів. Самі позивачі говорять, дійсно, Сумський ліцей – це заклад з посиленою військово-фізичною підготовкою. Однак при цьому не є 100% військовим закладом. Поза тим, керівництво ДПСУ, ухвалюючи накази про передислокацію ліцею до Хмельницького, цей важливий аспект, як і ряд інших аргументів, до уваги не взяли. Якщо не сказати більше, проігнорували. Ухвалою від 6 червня 2022 року суддя Павлічик за нашим позовом громадської організації «Сумське кадетство», винесла ухвалу про об'єднання справ з справою за позовом профспілкової організації вчителів і працівників. Отже, сьогодні було перше попереднє засідання, підготовче засідання, і були присутні і адвокат, і представник профспілкової організації, і я як голова громадської організації, яка встала і створилася на захист прав ліцеїстів, наших вихованців. Ви знаєте, я довго думала над тим, чому ж саме сталося об'єднання цих справ. Предмет спору один, так, скасування наказів, але і різні підстави. У вчителів порушені права на працю, так, на заняття професійною діяльністю, у учнів, у здобувачів освіти порушено право на освіту. Але ви знаєте, я, мабуть, радію з того, що ці справи об'єднали, тому що зараз видно, наскільки багато законів і нормативно-правових актів було порушено оцим наказом номер 15, так, про зміну міста дислокації з міста Суми до міста Хмельницького нашого ліцею. І, знаєте, хочеться додати, що коли пан суддя спросив у представника відповідача, обґрунтуйте, будь ласка, підстави для переміщення, да, для видання цього наказу, то представник відповідача, він так подумав, але сказав, на це питання я не можу надати відповіді. Тобто, дуже цікаво, вони зробили наказ, переміщують ліцей, але на питання він не може дати відповіді. Ще один нюанс такий з'ясувався, що вони наказом номер 15 адміністрації прикордонної служби вносили зміни до директиви. І зміни до директиви в частині зміни місця дислокації. Але коли сьогодні суддя запитав, витребували в ухвалі цю директиву, то сказав представник Державної прикордонної служби, що вони цю директиву знищили. Причина – військова агресія Російської Федерації. Агресія почалася 24 лютого, а 31 березня вони вносять зміни до вже знищеної директиви, як таке буває в житті. Тож крапки над «і» мають поставити в адміністративному суді. Ми – ліцей, ми – загальноосвітня школа. Наші діти неповнолітні. І отак взяти і перемістити чарівною паличкою приміщення з одного місця в інше, не поспитавши перед цим ні батьків, ні законних представників. До речі, представник відповідача сказав, що у час у військовий стан, да, під час цієї військової агресії, не треба запитувати батьків, і учнів про приміщення. Опитування є безпідставним, він сказав. Тобто ми не рішили, ми перемістили, а ви робіть, що хочете. Ми дуже сподіваємося на суд, на справедливе рішення, тому що ми впевнені, що тут, в цій будівлі, люди вчать закони, виконують закони і змушують виконувати закони інших. Хочеться сказати слова подяки керівництву нашого міста, керівнику військово-цивільної адміністрації Дмитру Живицькому, подякувати меру нашого міста Олександру Лисенка, подякувати депутатам обласної ради за захист і небайдужість до нашої проблеми, до наших дітей. І ми щиро віримо в те, що суд визнає ці накази неправомірними, призупинить дію цих наказів. І ми віримо в те, що перлина нашої Сумщини, наш кадетський корпус залишиться в нашому місті. Ми віримо в перемогу. Запобігти, врятувати, допомогти. Саме таким принципом керуються у Державній службі України з надзвичайних ситуацій.
Сумісно з працівниками Сумської міської рятувально-водолазної станції та екстреної медичної допомоги в районі студентського пляжу провели майстер-клас, як правильно діяти у разі небезпечної ситуації на водних об'єктах. В реаліях сьогодення в нас і так дуже багато загроз, і так, на превеликий жаль, наші співвітчизники гинуть на цій страшній війні. Тому ми повинні зробити все для того, аби в нас не було загиблі на водних об'єктах. Бо в минулому році на водоймах Сумщини, на превеликий жаль, потонуло аж 46 людей. І що найгірше, серед них були 4 дитини. Є в нас і невтішна статистика, і 2022 року загинуло 3 людини. Самих останніх 2 випадки було в травні в місяці. Працівники МНС попереджають про можливу наявність вибухонебезпечних предметів в місцях скупчення людей біля водойм. В наших водоймах, досить того, що вони ще не всі обстежені, досить того, що вони і так небезпечні, якщо ви купаєтесь в непонятних місцях, там ще можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети. Окрім цього, коли тільки-но почались бойові дії, нам надходили повідомлення, що в різних куточках області саме на замерзлих водоймах знаходяться боєприпаси. Тобто, якщо вони 2 місяці тому були на льду, то тепер вони на дні водойм. Тому, шановні, дуже і дуже уважно. Тільки перевірені місця, тільки місця, які ви знаєте, тільки там можна купатися. Станом на сьогодні працівниками Сумської рятувально-водолазної станції було здійснено перевірку лише одного місця, де можна безпечно відпочивати. На даний момент в Сумах, де безпечно можна проводити відпочинок, це ми знаходимося на студентському пляжі. Ми його пройшли, перевірили буквально кілька днів назад. Тому можна запросто тут приходити, відпочивати, купатися. Ну, опять-таки, в мірах нормального, розумного. Не нирять ні з яких матрасів, ні з яких лодок, ні з яких катамаранів. Тим паче, що зараз не можна ні на яких плавсередствах переміщатись. Зараз такий період, неможливо переміщатись по водній гладі будь-якої водойми, яка присуща в нашій дорогої Сумської області і міста Суми. Тому велике прохання до всіх відпочиваючих, до всіх, які приїздять до нашого міста. Велике прохання дуже відноситись до цього поважно, виконувати всі безпечні потреби, ті, які повинна людина виконувати для того, щоб обезпечити своє життя і життя окружаючих. Старшина Сумської рятувально-водолазної станції показав і розповів, як діяти у випадку, якщо ви помітили потопаючого. Чим ми сталкуємося? Підходячи до тої людини, яка тоне. Це термінатор, будемо так казати. Людина отака маленька, худенька, може з таким дядьком, як я, зробити бублика. Почому? Тому, що в состоянии агонії предсмертних оцих всіх діл у людини непредсказуемі резерви сили появляються. Вона може просто рятівника втопити. Тому треба себе обезопасити, щоб він не та людина, яка тоне, не схватила ні в коєму разі за життєві, як кажуть, частини тіла і не втопила. Тому ось він стоїть. Я просто вам показую. Він просить допомоги. Але мені треба його схватити так, щоб мене він не скрутив, бо він мене зараз схватив, образно говоря, схватив, пригає, топе, що робити? Ну, навіть якщо схватив, я вам показую саму просту ситуацію. З прийомами боротьби хто-небудь знайом? От треба просто уйти, треба руки. Ну, це я спокійно показую. Удари. Навіть можна хоч так, як угодно. Він потім скаже, велике вам дякую, що ви мене спасли. Тільки, щоб відпустив. Піднирюємо. І що робимо? Дивіться. За це коліна раз, а це розворачуємо його до себе спиною. Розвернули спиною, потім ось і ось. На себе завалили і пішли потихенечку. Поплили до берега чи до плавсередства. Де що попадається, куди ближче, щоб транспортувати. Це така ситуація. Можна? Можна. Якщо людина адекватно підпливаєш до неї,
і з ним починає спілкуватися. Якщо він держиться, вона держиться, людина взагалі каже. Можна спілкуватися. І каже, держись за мене, я тебе дотранспортую. Тобто він мене бере, ось так. І пішли вдвох, я його транспортую. Якщо людина не зможе це виконувати самостійно, ще третій. Третьому ложе він ноги на плечі і транспортує до безпечного місця. Лікарі екстреної медичної допомоги проінструктували щодо алгоритму дій у разі, коли непритомну людину вдалося евакуювати на берег. Потерпілого евакуювали з води, і це двоє перехожих, які навчені базовій підтримці життя. І вони далі будуть робити все, як згідно алгоритму базової підтримки життя. А один із рятівників, підходячи до потерпілого, перевіряє безпеку, тобто чи нічого йому не загрожує. А підійшовши до потерпілого, окликує його на голос. Ви мене чуєте? Струшує за плечі, щоб перевірити, чи збережена у нього свідомість, реакція на біль. Ви мене чуєте? Розумію, що вона без свідомості, ця людина, і кличе когось собі на допомогу. Перевіряє дихання. Продовж 10 секунд. За ці 10 секунд їй необхідно в ідеалі почути не менше двох нормальних. Нічого не почула, і оскільки це людина, яка постраждала внаслідок утоплення, вона робить 5 рятівних вдихів, запрокинувши голову. Ти сказала перше правило. Ось так, давайте. Так, це ми вже зробили, второе. Я вже кинула. Після чого знову перевіряю ознаки життя. Свідомість. І дихання. Далі починається така сама реанімаційна підтримка, як і звичайно. 30 компресій на середину грудини, долоні, 5-6 см заввишки і 100-120 за хвилину з такою частотою. Після 30 компресій виконується 2 вдихи. І далі продовжується 30. В такому темпі вони працюють, доки не прибуде швидка, тобто професійні медики з апаратурою, з усім необхідним обладнанням. Доки хворий не скаже все, спасибо. Тобто, доки хворий не оживе. Сумчани вважають, що місця відпочинку у нашому місті потребують більшої уваги з боку відповідних служб. По-перше, б хотілося, звичайно, чистий пляж, щоб трошки якось розчищали річку. Дуже багато там гілок, дуже багато грязний пісок. Не вистачає мусорок тут, катастрофічно не вистачає. Тому що люди після себе не прибирають, хоча б якби тут були поближче. Не вистачає тут для дітей елементарно зонтиків оцих, можна було б дерев'яних чи металічних би зробити, щоб вони не просто так десь далеко сиділи, а біля річки поближче. А так, в принципі, хотілося б чисту річку, щоб менше люди загрязняли. Більше нічого. Дитину далеко не відпускаю, самого теж. Тобто до води близько він сам не підійде. Ми на даний момент не купаємося, тому що ще йому холодно. А так взагалі, звичайно, що дотримуємося. Дитяче життя дуже цінне. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій ще раз попереджають бути надзвичайно уважними і обережними під час відпочинку на берегах річок, озер та ставків. Тому реалії в нас такі. Вже є і загиблі в цьому в році, є вже випадок, коли ми запобігли трагедії. Тому ми ще раз просимо всіх жителів Сумської області не нехтувати елементарними вимогами безпеки. Якщо ви купаєтесь, то купайтесь в тих місцях, які є перевірені. Звичайно, на превеликий жаль, місцева влада не определяє місце для купання офіційних. Ну, це на їхній совісті, наша мета – зробити все для того, аби громадяни знали, як поводитись під час купання і запобігли трагедії.